В рамках співпраці з Німеччиною в проєкті ЄС на базі нашого міста пройшов навчальний семінар для вчителів «Виховання енергоощадної поведінки молоді» з метою вдосконалення можливостей педагогів у викладанні курсу «Енергозбереження та пом'якшення змін клімату». Ведуча семінару – директорка громадської організації «Екологічний клуб «Еремурус» Олена Мельникова розповідала присутнім про умови успішного впровадження освіти з енергозбереження, знайомила з принципами і побудовою освітньої програми з енергозбереження тощо. Також учасникам семінару було запропоновано самим виконати вправи і завдання, спрямовані на виховання свідомого енергокористування у дітей. Вчителі відповідали на питання, що могло б стати стимулом до економії енергоресурсів, власне, для них особисто. І на основі цього будували дерево мотивів. Вчилися економити і аналізувати причини того, чому, до прикладу, економити не вдається. Розробляли комплекс заходів, спрямованих на зменшення так званого екологічного сліду свого життя на планеті Земля. Усі набуті теоретичні знання і практичні навички, за словами організаторів семінару, стануть у нагоді учасникам і в професійній діяльності, і в приватному житті, і безумовно допоможуть економити енергоресурси, адже в сучасному світі саме вони стали мірилом благополуччя.